Команда «Допомога» в Черкасах збирали кошти для атовців кеглями. Спортсмени, депутати, активісти та наша знімальна група змагалися у патріотичному турнірі з боулінгу. Його в місті провели уперше. На лакованих доріжках зібралися любителі і професіонали кегельного спорту, впевнено демонструє свою команду Наталя. Ми брали, хто і грав, і бажаючих, і ті, хто більше вже освободився після роботи. Мої і друзі, і колеги. От головний бухгалтер. Це наш юрист. Найменший учасник турніру Максим, майстерності його вчив тато та соромиться, поки він на рівні початківця. Сьогодні ж гратиме для задоволення. Я вирішив пограти в боулінг, тому що мені не байдуже, чи ми виграємо, чи програємо. Хочеться, щоб ми виграли. У бойовому настрої автомайданівці, кажуть, викладаються на повну. У нас є куди ці кошти витратити на кого. Ми активно підтримуємо декілька підрозділів. Потреби завжди є, ми їх знаємо. Головна умова для участі – благодійний внесок, а це командна 1000 гривень. Вправляють у майстерності збивати кеглі 8 команд. Та організатори уточнюють, охочих було більше, тому обирали тих, хто першим подав заявку, інших відправили у резерв. Всі, в принципі, приходять, відпочивають, кошти віддають якомусь там приватному дядькові, а так виникли ті, що і пограють, і ці кошти підуть 100% призовий фонд буде сформований на допомогу воїнам. Через те, що 8 дорожок, було більше команд. Після короткої розминки символічно починаємо патріотичний турнір. Тимчасово змінює камери на кеглі і команда віківців. Фінішуємо третіми. Перемогла у запеклому турнірі команда організаторів та вже міркує над наступним благодійним турніром, щоправда, уже футбольним. Олена Берестенко, Яна Федоровська, Василь Саєнко, Ігор Неділько. Віка новини.